Якби ще років 8 тому квартири коштували б, скажімо, 10-15 тисяч доларів, то, мабуть, купували б їх і бюджетники. Якщо ж нині таку суму перевести у гривню, то вона під силу далеко не кожному. Звісно, дорого. Дуже даже. Люди сьогодні не спроможні купити житло в даному місці. Бюджетники не можуть собі придбати житло, то однозначно. Я думаю, років 15-16 треба працювати на наші квартири в бюджетній сфері при зарплаті в 3 тисячі, не ївши, не пивши, не вдягавшись. Може, чи базарники, які мають за нас якісь гроші, тому що бізнес є, це в них теж. Житло, в принципі, нереально придбати. А брати кредит в банках неможливо, тому що, самі знаєте, банки сипляться. Утім, агенти з нерухомості стверджують, попит на квартири в обласному центрі чималий, причому переважно на первинний ринок, із вартістю за квадратний метр в середньому 7 тисяч гривень. Нашим вже хрущовкам по 50 років будинкам, там як починати робити ремонт, треба все міняти. Проще зробити ремонт на будові, там все-таки не треба комунікації міняти і тому подобне. Більше попит іде на нову будову. Кого не вистачає коштів зробити ремонт, і той шукає собі такий житловий стан, щоб хрущовки були, чи дев'ятиповерхові, панельки, цегла. Тобто, така, все залежить від покупців, кого наскільки вистачає коштів. На вторинному ж ринку вартість квартир залежить від району, житлового стану і, зрозуміло, від квадратури. Якщо взяти район Раково, рахується як дальній наш район, то там однокімнатні хрущовки десь від 10 тисяч. Ну, це 10 тисяч, це таке вже має бути така, що без ремонту все потрібно робити. Так, десь 12-13 тисяч однокімнатні. На Озерній там великі квартири, панельки, то там вони чуть дорожчі. Там десь по 40 квадратів і ціна їх десь 14-15 тисяч. У центрі міста, звичайно, що житло обійдеться дорожче, однак торгуватися ніхто не забороняє. Були такі у нас по 17, по 18 тисяч, по 19 тисяч продавались такі, що якби дев'ятиповерхові будинки, вже більш сучасне планування, краще, ніж хрущовки. І 18 тисяч, і 19 тисяч. Були так, що ми продавали, у нас були. По 18 тисяч продали в центрі, на кімнату на 36 квадратних метрів, стан непоганий. На житло ж еліт-класу, кажуть агенти, попиту нині немає. Світлана Золота, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.